Продовжуємо інформаційні випуски середи. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Вітаю вас. Голову Полонської районної державної адміністрації затримали на отриманні неправомірної вигоди. За версією досудового розслідування, посадовець вимагав від представника одного з фермерських господарств 32 тисячі 900 доларів за винесення розпорядження про затвердження технічної документації земельних ділянок площею 94 гектари для ведення сільського господарства. Про це йдеться на офіційному сайті Генеральної прокуратури України. За інформацією, яку нам підтвердили телефоном у відділі зв'язків із громадськістю та ЗМІ Генеральної прокуратури України, голову Полонської районної держадміністрації затримали вчора під час отримання чергової частини хабара – 15 тисяч 700 доларів. Речові докази вилучено, наразі проводяться слідчі дії. За їх результатами чиновнику буде повідомлено про підозру у вчиненні злочину. Готується клопотання до суду про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Інформацію, що голову Полонської райдержадміністрації підозрюють в отриманні неправомірної вигоди, сьогодні прокоментував голова Хмельницької облдержадміністрації Вадим Лозовий. В Полонському районі найбільше там сьогодні проблем, як з очисними спорудами, да, з інфраструктурою. Там багато проблем. І використовувати сьогодні свою посаду для того, щоб отримувати хабарі за якісь 97 гектарів землі, при тому таку суму, знаєте, це, в крайній мірі, не по-людськи. 34 правоохоронці Хмельниччини загинули за роки незалежності України під час виконання службових обов'язків, у тому числі на сході України в період АТО. Про це говорить начальник головного управління Національної поліції Хмельницької області Василь Віконський. Сьогодні їм віддавали шану мітингом реквіємом та панахидою. Вони є професіонали, і їхнім батькам велика вдячність за те, що вони виховали таких синів. І так само ми виховуємо своїх працівників поліції, щоб вони, не вагаючись, захищали громадян, не вагаючись, захищали себе. І, на мою думку, я впевнений, що кожен працівник поліції до останнього подиху виконає покладений на нього обов'язок. "31 рік був моєму чоловікові, Чижику Олегу Анатолійовичу. Він працював в Білогірському райвідділі начальником карного розшуку, капітаном міліції. Діткам моїм виповнилося 11 місяців меншому, а старшому – тільки 7 рочків". Сьогодні 52 новобранці Національної поліції в області після закінчення навчання та півтора місяця служби в правоохоронних органах отримали табельну зброю – пістолети Макарова. 14 298 першокласників вчитиметься за освітньою програмою «Нова українська школа» на Хмельниччині. Про це повідомила заступник директора Департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Дупляк. За її словами, з держбюджету на реформу освіти Хмельниччина отримала майже 53 мільйони гривень, 37 з яких використали для створення матеріально-технічної бази. Це нові парти, меблі, дидактичні матеріали. Освітня субвенція передбачає співфінансування з міського бюджету. Моя колега Дарина Денисенко побувала в Ярмолинецькому районі. Там вона відвідала два навчальних заклади. Чи готові там до роботи за освітньою програмою «Нова українська школа»? Дивіться далі в сюжеті. 10:30 – селище міського типу Ярмолинці. У тутешньому навчально-виховному комплексі триває підготовка до нового навчального року. Раїса Мартиненко цього року навчатиме 28 першокласників за програмою «Нова українська школа». Каже, відповідно до нових освітніх стандартів пройшла навчання та підготувала клас. Тепер власноруч його оздоблює. "Зараз ми знаходимося у стадії підготовки класів до навчального процесу, готуємо різні куточки, стенди, оформлюємо зони". У першому ВАІ також навчатиметься 28 першокласників. Його вчителька Світлана Стрілець каже, продовжує готувати клас до нового навчального року, який у першому А тут підготували необхідні зони для дітей. Тепер Світлана Стрілець чекає на підручники та оргтехніку. "Обіцяють нам принтери, сканери, ноутбук і так ніби кажуть, що буде інтерактивна дошка, ми надіємося на це. Ось. Ну і чекаємо підручників".
На необхідній приладі тут очікують ще в одному першому класі. Заступник директора з початкової освіти навчального закладу Цезарія Крулик каже, цього року до них на навчання прийшло 84 першокласники. Коли для них прийде необхідне приладдя, у школі не знають. Звичайно, ми чекаємо нового методичного забезпечення, ми його ще не отримали. Надіємося, що вчителі той матеріал, який вони замовляли, вони його отримують. Бо він дуже корисний буде і важливий саме для того, щоб здійснити навчальний процес. За 15 кілометрів від Ярмолинець знаходиться Солобковецька загальноосвітня школа 1-3 ступенів. Цього року за програмою «Нова українська школа» тут навчатиметься 16 першокласників. Серед них Ілля Баран. Його мама Ірина каже, разом з іншими батьками вирішили зробити у класі ремонт. Усім іншим майбутні першокласники забезпечені. Мені подобається, як вони будуть вчитися, що їм дали. Держава їм дала, і так само держава, і ОТГ забезпечила їм тим матеріалом, яким будуть навчатися. Ми з батьками вирішили зробити тут, можна сказати, косметичний ремонт, щоб клас виглядав гарно, цікаво і підходив для дітей, щоб дітям було завжди зручно. Нові одномісні парти, дошка, меблі, оргтехніка та приладдя для навчання. У Солобковецькій школі першокласники забезпечені усім необхідним відповідно до програми «Нова українська школа». Якщо у Ярмолинцях тільки очікують на одномісні парти та оргтехніку, тут у Солобківцях все почало надходити до школи з червня місяця. Було надано меблі, було надано дидактичні матеріали, все, що відповідно потрібно, дошки, і три дошки, і коркова дошка, і мольберт, і дошка нова, магнітна дошка, і проектор, і принтер, і ламінатор, відповідно все, що потрібно до програми. Удалося це зробити завдяки бюджетним коштам Солобковецької об'єднаної тергромади. Відтак не довелось очікувати на державну субвенцію. Ці меблі були розраховані на ті кошти, які мала дати держава. Але меблі прийшли то раніше, коштів в нас ще цих не було. І ми тоді з власні кошти оплатили і замовили далі комплектування. Ми замовили парти на всі. Це я не кажу, що тільки в Солобковецьку школу пішло, це пішло на всі перші класи. Це і Глушковецька, і Стріховецька. Загалом до Ярмолинецького району у цьому році надійшло понад 873 тисячі гривень з державного бюджету на розвиток та реформування освіти. 10%, а це майже 91 тисяча гривень, надали органи місцевого самоврядування. На Хмельниччину ж припало майже 53 мільйони гривень державної субвенції на розвиток освіти. Ці кошти передбачалися, розподілялися таким чином, що вони передбачали особливості місцевості, врахування потужностей фінансових ресурсів на місцях. І тому, наприклад, на міста, а кошти всі мають зреалізуватися у співфінансуванні з місцевими коштами. Чому не усі школи Хмельниччини отримали необхідне обладнання, Тетяна Дупляк пояснює так. Не всі підприємства готові вчасно поставити парти до кожного навчального закладу, і ми бачимо, що окремі навчальні заклади отримують обладнання і отримують меблі лише вже на початок навчального року. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Забути про гординю та допомагати одне одному. Про це говорили під час третього молитовного сніданку в Хмельницькому. Розпочався він сьогодні зранку о 8:00 в приміщенні виставкової зали Хмельницької художньої школи на вулиці Проскурівській. На цих кадрах ви бачите, як відбувався захід, на який завітали представники духовенства різних конфесій, представлених в області, влади, бізнесу та інтелігенції області. Сніданок не має офіційного характеру і спрямований на укріплення моральних цінностей і традицій. Розпочався захід спільною молитвою за Хмельниччину та Україну. Національні молитовні сніданки – традиція багатьох демократичних країн світу. Вже більше 60 років вони проходять у США, давши початок аналогічним зібранням у Європарламенті, Німеччині, Великобританії та багатьох інших країнах світу, в тому числі Україні. Це остання інформація випуску. Побачимось!